У селі Іза вже понад 20 років немає садочку. Будівля, яка позаду мене, вважається довгобудом, адже з 1999 року тут не робили ремонту. А саме тут має бути розташований садочок цього села. Матері після декретної відпустки змушені залишатися вдома із дітлахами або змушені давати їх у садочки в місто Хуст. Щоб вирішити цю проблему, необхідні кошти. У селі з населенням у понад 5 тисяч людей наразі є багато проблем. Але одна із головних – це відсутність дошкільного закладу. Садочок тут існував ще у 90-х роках. Деякі місцеві навіть пам'ятають цей заклад освіти. Дуже прекрасно. Двохетажне було здання, там було всякі тут ігри, всячину було. Здання було ми старше, давніми. Друге зовсім... Постройка зовсім друга була. Все, типу, обновлено, перероблено щось. Оскільки свого садочку у селі немає, батьки змушені возити дітей у дошкільні заклади сусідніх сіл та Хуста. Нікуди не ходять. Кошельова дає, ко до Хуста дає. Ко куди, ко три діти і дома, бо не всі батьки годні возити. У кого є машина, тот повезе. Котрі мало має замужні, то возять. Куди годні, а котрі має бідні, то дома діти сидять. Батьки діточок відвозять в город Хуст. А нам би не помішало в селі. А чому така проблема, я не в курсі. Всі обіцяють, лише коли які вибори це намічають, зразу обіцяють першу чергу садочок. Всі вибори проходять, все, тема закрита. І от упродовж останніх кількох років цю проблему намагаються вирішити. Реконструкція дошкільного навчального закладу триває. За сприяння народного депутата України Валерія Лунченка, 4 освітні установи отримають друге дихання за державні кошти вже в цьому році. До цього списку потрапив і садочок у селі Іза. І зараз вже зрушили ми з мертвої точки, завдячуючи знову Валерію Лунченку. І на цей об'єкт у нас по сільській раді виділено 4 120 000 гривень. Це соцеконому народного депутата. Ми заклали 2 мільйони своїх коштів. Зараз очікуємо ще з інших джерел кошти. І ми би дуже хотіли до кінця року, максимум весною 2022 року, щоб цей об'єкт запрацював. Там ми зможемо розмістити порядка 4 груп, принаймні 150 діточок могли б в селі Іза відвідувати прекрасний новий садочок. Сподіваємося, 2021 рік буде роком, у якому станеться така довгоочікувана для усіх мешканців села Іза подія, як відкриття сучасного дитячого садочку.